Локальна проблема загрожує екобезпеці всієї області. У Золотоноші завмерли роботи по заміні каналізаційних мереж. Хто їх блокує? Маргарита розправила крила. Черкаські волонтери врешті придбали безпілотний комплекс для військових. Нецензурна реклама. На Лисянщині підприємець спаплюжив прізвище свого конкурента лайкою на бігборді. В ефірі ЧСН «Постфактум» – ключові факти теми останніх 7 днів у цьому дайджесті. Жахливий сморід, перебої з водою та перекрита дорога. Півроку на центральній вулиці Золотоноші розритий каналізаційний колектор двометрової глибини. Стара каналізаційна система вийшла з ладу. Замінювати її розпочали торік в листопаді, проте за кілька місяців роботи зупинилися. А от проблема не зникла. У величезній ямі зелена вода, жаби та сміття. Такий нині центр міста Золотоноша. Жителі задихаються від смороду, а через перекриту дорогу водії автівок обминають центр в об'їзд. А це втричі довше. З водою у нас постійно. Раз в неділю нам воду відключають по городу, це однозначно. З колектором у нас так само. Десь який-то дощ або ще щось, воду відключають по повній вулиці води. Колектор збудували ще у 70-х роках. За півстоліття використання система зруйнувалася. І протягом декількох останніх років тут часто траплялися пориви. Через це зупиняли роботу 5 підприємств, а частина міста лишалася без водопостачання та водовідведення. Буквально тут його недавно робили, заводили трубу. От затягували. Да. І одразу провалилось. Екологи б'ють на сполох, локальна золотоніська проблема може стати загрозою для всієї області. Ми всі розуміємо, що ці відходи, вони цілком можуть потрапляти і в атмосферне повітря, і в ґрунтові води. Загальна довжина мережі колектора, яка потребує заміни, 7 кілометрів. Ще у листопаді 2016-го закупили усі необхідні матеріали. Проте взимку роботи довелося зупинити. Прокуратура Черкаської області відкрила кримінальну справу щодо привласнення коштів в особливо великих розмірах. Можна працювати, але вилучена документація. Ось тут, де ми знаходимося, додальше, там іде високовольтний кабель. Там іде газова труба, там є інші комунікації. І не можна наражати людей на небезпеку, які будуть проводити там роботи. Тому роботи призупинені. Ми розуміємо, що найближчим часом провалля буде в районі 30-ї аптеки, біля екомаркета, біля ресторану «Весна», тому що наш самоплинний колектор, він все-таки руйнується. Так. І треба роботи продовжувати. Коли роботи зупинилися, то ми розуміємо, що в місті можна вже оголошувати надзвичайну ситуацію. Чому відкрили кримінальне провадження та на якому етапі розслідування, прокуратура Черкаської області коментувати відмовляється. Аварійні дерева, підвищена пожежна небезпека та зміна екосистеми лісу. 160 гектарів лісового масиву Черкаський бір поступово перетворюється на сухості. Тут 60% хворих та всохлих дерев. Це землі природно-заповідного фонду, тому проводити рубки Черкаський лісгосп не може. Вже 7 років керівництво звертається до Міністерства екології з проханням дозволити врятувати насадження, проте дозволу досі немає. Тим часом ліс гине і перетворюється на загрозу для місцевих жителів. 57-річний Григорій Перепелиця все життя мешкає у селі Руська Поляна, просто біля соснового масиву. Каже, останні 5 років у ліс ходити страшно. Ліс страшненько інколи вийдеш отак на відпочинок, чи як там, чи гриба знайти там, чи ягоду, яка там, деревина може в любу минуту впасти любому на голову, а люди з дітками ще ж приходять. А поруч із аварійними соснами пролягає дорога Черкаси-Канів. Дерево вагою понад, може, і 2 тонни, і 3 падає з висоти 20 метрів, падає на автомобіль. Я думаю, результат очевидний. Загалом територія Черкаського бору – 22 тисячі гектарів. І вся потребує рубок. Найжахливіша ситуація на 160 гектарах природозаповідного фонду. Якщо в найближчі декілька років ми не проведемо санітарно-оздоровчих заходів в цих насадженнях, то на території 160 гектарів ми будемо бачити просто пустиню. Ці сосни Руськополянського лісництва загинули ще півроку тому. Їм тільки 50 років, тоді як вік стиглості – 100. Лісівники кажуть, врятувати це насадження уже неможливо. Причинами масової гибелі насаджень головний лісничий Черкаського лісгоспу Станіслав Левицький називає природні фактори. Рівень ґрунтових вод заляганий ще, падає.
Тобто корінь рослини, який був розташований на певному горизонті, він уже не може дістатись до води. Інше, дерево ослаблене, при нестачі води воно гірше виробляє живицю, смолу, яка захищає від враження коридів та інших шкідників. Якщо дерево ослаблене, туди підключається також і омела. Із пошкоджених дерев шкідники розповсюджуються і на сусідні здорові. Так щомісяця нові ділянки лісу перетворюються на сухостій і створюють підвищену пожежну небезпеку. Голова громадської організації «Екосвіт» Людмила Ткаченко б'є на сполох. Зникнення лісів призведе до глобальних катастроф. Якщо в нас буде більше рівнини і менше лісів, то буде більша кількість буревію, можливі смерчі навіть на території України, можливі ці екологічні катастрофи, катаклізми, яких раніше ніколи не було в нашій державі. Щоб пустити під сокиру загиблі дерева і посадити нові, необхідно отримати погодження від Міністерства екології та природних ресурсів. Директор Черкаського лісгоспу наголошує, вони вже 7 років намагаються добитися дозволу хоча б на санітарну рубку. Це 7-й рік, щоб провести тут санітарно-оздоровчі заходи, і ми не можемо пройти процедуру, наскільки вона забюрократизована, наскільки вона, скажімо так, недоступна. Ми вже брали погодження, які тільки є у переліку, згідно санітарних правил. Ми вже доходили до Міністерства екології. Відповіді на сьогоднішній день немає. До поновлення масивів Черкаський лісгосп готовий. У розсаднику підростають 1,5 мільйона саджанців сосни. Проте коли ці малюки замінять аварійні сухостої, залежить від Міністерства екології та природних ресурсів. Нецензурна реклама. На Лисянщині підприємець споплюжив прізвище свого конкурента, обізвавши того лайливими словами на рекламному щиті. Чому нецензурна лексика стала методом помсти та що загрожує красномовному підприємцю – далі. Некультурно, що я можу сказати. Думати треба, що писати. Сергій Байрак має магазин будівельних матеріалів. 2 місяці тому вирішив ще надавати містянам послуги таксі. Проте спокійно працювалося йому недовго. Спритний конкурент вирішив замовити рекламний банер з потаємним задумом. Моя думка така, що я не знаю. Ну, людина так низько опускатися просто не може, аби я тут був один байрак в цьому селищі. Це таке було б. Це, може, там щось лічне в нього не знаю. А як нас тут дуже багато по цій фамілії. Це діти читають оце. Ну, ви бачите, що написано? І ніхто ж не глупий, читає ззаду наперед. Це діти в школі читають будуть, ці візитки валяються по всьому району. 3 білборди в центрі Лисянки вже тиждень мозолять очі і мешканцям. З першого погляду це звичайна реклама. Якщо прочитати слова навпаки, виходять лайливі слова. Проте автор цього задуму Євген Головнич жодної проблеми не бачить. Спочатку для нього це напис англійською мовою. Проте згодом виявляється, це не іноземна мова. Я не знаю, чи це напис англійською, скоріше за все, що це не англійською. Знаєте, мені моя бабуля казала, бабушка покійна, що отой вислів, на мові стародавнього племені майя, чули ви про таке, щасливої дороги означає. От. Я її послухав, написав, воно для мене щасливої дороги. А хто як його хоче повертати? Жителі Лисянки кажуть, такими діями пан Євген ображає усіх односельців. Байраки, в Лисянці багато таких фамілій. І це він зробив, я ніколи не думав, що він така людина. А після цього я вже вважаю, що... Скажіть, будь ласка, на вашу думку, він як, споплюжив усі прізвища байраків? Звісно, що всі. Вам прикро, в мені першу прикро, чергу, за маму? Да. Мені прикро, за мого діда, за мою маму і за тих навіть байраків, які я знаю. 20 тисяч гривень моральної компенсації зможуть отримати всі жителі селища з прізвищем Байрак, а їх більше сотні. Якщо в суді аргументують приниження, каже юрист Тетяна Решетило. Це стягнення як моральної, можливо, є і матеріальна шкода, якщо для когось це було, довело до лікарень, або ще якісь були матеріальні затрати в зв'язку з таким нервовим стресом, переживанням, можливо, буде матеріальна. Але це переважно моральна шкода для даних людей, кого це зачепило, кому нанесли це таку суттєву образу. За словами селищного голови Лисянки Олександра Короленка, банер згодом знімуть. І вже тоді холодні війни між бізнесменами мають закінчитися, впевнений він. Звісно, будемо спілкуватися із власником цього банера і зобов'яжемо його зняти цей банер для того, щоб діти, вже б діти бігають і один одного, значить, ла-ла-ла, цей вислів, вони один на одного це говорять. Тому воно і моральний, і естетичний вид нашого селища, воно псує. А поки реклама, чи то соціальна реклама з нецензурщиною продовжує нагнітати ситуацію серед лисичан.
Маргарита розправила крила. Черкаські волонтери врешті придбали безпілотний комплекс для військових, на який збирали кошти більше року. Пристрій вартістю 173 тисячі гривень найближчим часом відправиться на передову. Напередодні розробники, військові та волонтери протестували Маргариту в польоті над Черкасами. Останні налаштування завершено. Парашут запаковано, втім піднімати в повітря безпілотник ризиковано. Все через сильний вітер, пояснює оператор пристрою з позивним «Майстер». В умовах війни розвідка працює рано вранці, а показники силу вітру перевіряють через супутник. Нині ж ризикувати дороговартісною пташкою немає потреби. Все цікаве і дороге – це внутрі цієї коробки. Это схема датчиков, это система, которая, скажем так, своими словами, которая дает возможность при полном тушении GPS-ов и российский ГЛОНАСС, чтобы эта птица вернулась безопасно домой. Мало того, что вернулась домой, она еще выполнила боевой маршрут. Безпілотний комплекс розроблений та зібраний черкаськими та київськими умільцями з нуля. Військовослужбовець з позивним «Кречет» нині працює над дисертацією в аспірантурі систем управління. Розповідає, що в цій розробці закладено новий принцип роботи літального апарату, скерування та систем протидії РЕБу, радіоелектронній боротьбі. На перших етапах була радіоуправляєма керована ігрушка, але зараз це вже не керована ігрушка, це вже повноцінна система управління, до яких потрібно відпрацьовувати, аналізувати і робити системи інерціального управління. Потрібно працювати в системі радіомовчання, потрібно працювати в досить жорстких условіях. Основна постановка цих систем – це збереження життя людей. Маргариту тільки тестують, а волонтери вже анонсують збір коштів на наступний проект «Тарас». Названий так на честь молодого науковця, який передчасно загинув. Прийшли до нас його батьки і запропонували віддати те, над чим він працював, нам саме на цей проект новий. І ми в честь його наш новий проект назвали «Тарас». Тобто зараз ми будемо займатися проектом «Тарас». Це буде дві пташки, які будуть називатись «Грім» і «Блискавка». Маргарита вдало пройшла всі тестування і вже вирушає на передову. Невеличкий літальний пристрій, який фіксує позиції розташування ворога, є досконалим розвідником. Майже невидимий та безшумний він може попередити про ймовірний наступ, відтак врятувати життя українських військових. Тож волонтери просять черкащан і надалі долучатися до важливої справи та допомагати коштами. Без черг і паперової тяганини. Онлайн-будинок юстиції вже півроку як діє, утім скористатися сервісом черкасці не поспішають. Подолати всі випробування вдалося лише 18-тьом. У Черкасах нові поліцейські склали присягу. Цегла з історією. Хто такі брикофіли та про що може розповісти одна цеглина? Інформаційний підсумок тижня у програмі ЧСН «Постфактум». Ще кілька фактів життя регіону у цьому дайджесті. Без черг, паперової тяганини, а найголовніше – дешево. Відтепер українці можуть отримати копію втраченого документа або зареєструвати громадську організацію в електронному режимі. Такі перспективи надає сервіс «Онлайн-будинок юстиції». Про повний спектр послуг та переваги сучасного проєкту – наші журналісти. Отримати дублікат будь-якого документа, створити електронний підпис або зареєструвати підприємця. Та навіть контролювати, не виходячи з дому, будь-які зміни щодо вашої нерухомості. Все це можливо зробити за допомогою сайту «Онлайн-будинок юстиції». Якщо ви хочете отримувати інформацію про те, як змінюється стан вашого майна в даний момент зареєстрований, то така послуга вартість коштує 30 гривень на місяць. Якщо ви хочете отримувати інформацію щодо будь-яких реєстраційних дій, заяв, які поступають щодо вашого майна, то така послуга є вартість такої послуги 300 гривень на місяць. Але таким чином власник буде убезпечений, він буде вчасно повідомлений про будь-які реєстраційні дії, які відбуваються з його об'єктом нерухомого майна. Алгоритм отримання дублікату документа абсолютно простий. Наприклад, вам потрібно поновити свідоцтво про народження. Спочатку реєструєтеся, далі заповнюєте онлайн-форму. Наостанок обираєте час візиту до найближчого відділу реєстрації актів цивільного стану громадян. Працівники сервісу повідомлять, коли ви зможете забрати документ.
Зручність онлайн-будинку юстиції в тому, що ви, сидячи вдома, в зручний для вас час, не очікуючи будь-яких черг, тобто коли вам це зручно, доступно, скажімо так, без всяких заповнень там, паперових бумаг, без черг, отримуєте інформацію або замовляєте послугу, яка вам необхідна. Сервіс функціонує ще з лютого 2017-го. За даними Мін'юсту, з початку року по Україні послугою повторного отримання документів скористалися понад 12 тисяч осіб. Із них лише 424 жителі Черкащини. Більше жителів обласного центру про проект чує вперше. Ні, извините, я цією системою не користувалася, тому не можу нічого сказати. Ні, я так і не займаюся. Перший раз чую. Черкасці зізнаються, якби знали про сервіс раніше, то обов'язково скористалися його послугами. Останнім часом я стикнулася з такою ситуацією, що треба було збирати справки. Це дуже довго, це дуже, як сказати, некомфортно, тому що треба відпрошуватися з роботи і так далі. Тобто, якщо це так діє, то дуже, звичайно, зручно. Ну так, це вже більш по-сучасному, я думаю, що повинно працювати. Много со временем надо йти просто-напросто. Нововведення дозволяє значно заощадити час, фінансові ресурси, а найголовніше – мінімізує ризик корупції. Пообіцяли вірно служити українському народові та охороняти честь держави. У Черкасах нові поліцейські склали присягу. Із усіх конкурсантів лише 18 щасливчикам вдалося подолати усі випробування. Наймолодшому з них 23 роки, а найстаршому – 35. Їхня професійна діяльність в минулому була розмаїта, але сьогодні вони твердо пообіцяли з гідністю нести звання поліцейського. Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народові! Людмила Журавель – одна з небагатьох, кому вдалося пройти жорсткий конкурс. У минулому вона працювала в офісі і успішно будувала кар'єру у сфері фінансів. Проте згодом зрозуміла – її покликання – бути поліцейським. Якби я вже давно хотіла займатися правоохоронною діяльністю, але в силу певних обставин мені це не вдавалося. Зараз, коли я побачила зміни і побачила, що маю можливість втілити свою мрію і бажання, і вирішила спробувати. Ось я тут. А ось інспектор Владислав працював у кадастровому архіві, але нині вирішив пов'язати свою кар'єру зі службою в правоохоронних органах. Переконаний, країна потребує рішучих змін. Треба, я вважаю, щось міняти в нашій країні на краще. Патрульних категорично не вистачає по всій Україні, тому я вирішив піти саме цю структуру, міняти щось на краще. 16 юнаків та двоє дівчат пройшли медичне обстеження, психологічні тести, загальну співбесіду та 4-місячне навчання в Рівному. Відразу після присяги вони заступили на своє перше чергування. Частина з тих працівників, які заступають по розподіленню, попали в цю роту, яка заступає сьогодні в ніч, вони вже сьогодні заступають в нічну зміну. Черговий набір в патрульну поліцію Черкас та Умані стартував 17 липня. Заяви на участь у конкурсі приймаються на офіційному сайті патрульної поліції. Олександр Кукоба розповідає про етапи відбору. Процес відбору, навчання, він вже стандартний, схема вже відпрацьована. Є подача електронних анкет, проходить відбір кандидатів. Вимоги від 20 до 35 років. Хлопці або дівчата, немає різниці. Загальна середня освіта – це мінімальна вимога. Категорія «Б» – це посвідчення водія. Тож, якщо ви дисципліновані, відповідальні та прагнете якісних змін у нашій державі, сміливо заповнюйте анкету. Їх прийматимуть до 5 серпня. Друге серце чоловіка – простату. Онко вражає повільно і тривалий час до 15 років непомітно. Якщо хворобу не виявити на початкових стадіях і не розпочати лікування, наслідки для пацієнта фатальні. Майже в третини черкащан, яких в 2016-му вперше діагностували рак передміхурової залози, недуга була вже занедбана. Ці чоловіки не прожили і року. У групі ризику – сильна стать після 40. Раз на рік усі, хто досяг цього віку, мають навідатися до уролога і здати аналізи. Утім, на практиці до лікаря йдуть лише тоді, коли вже припече. За ніч вставав по кілька разів. З дружиною проблеми почалися. Пішов до нашого уролога.
Друге серце чоловіка нагадало про себе Миколі Довганю рік тому. Йому 66 і півтора місяці минуло, як зробили операцію. Тепер на диспансерному обліку. Кожні 3 місяці має їздити на повірку і здавати аналізи. Каже, почуває себе вже більш-менш нормально. І навіть по господарству порається. Я не обращав внимання зразу, поки не прижучило вже. Взагалі ця тема для вас делікатна, було якось незручно звертатися, чи як вже припечеш? Та як припечеш, то вже ніде не дінетесь. Ви розумієте, я казав завжди, що як попадеш на корабель, вже з корабля не втечеш. Воно заставляє, вже ніде не дінеться. К сожалению, таких пацієнтів, які сидять і ждуть, коли воно клюне, я вам сказав, медіана розвитку заболівання від року до 15 років, от вони ходять. Вони ходять, ждуть. Когда это можно... Может, пройдет? Да, да. Когда эту тему можно, в общем-то, закрыть и забыть о ней навсегда гораздо-гораздо раньше. Таких історій хвороб у практиці хірурга-уролога Романа Мораро-Бурлеску десятки щотижня. На жаль, не всі мають хеппі-енд. Каже, біда у тому, що чоловіки про своє здоров'я не турбуються. І в країні взагалі немає такої пропаганди. На ефективність лікування безпосередньо впливає правильна і вчасна діагностика недуги. Ще донедавна забір тканини на аналіз, який визначає, є рак чи немає, відбувався фактично наосліп. Цей діагностичний кабінет – єдиний в області, де проводять візуально контрольовану біопсію передміхорової залози. Обладнали його лише цього літа. Лікарі вже набувають необхідну практику. Це значительно розширить процент правильних попаданий. Чому? Тому що під ультразвуковим контролем ми чітко можемо бачити очаг, навіть маленький, до 3-4 мм, і можемо ціленаправленно брати біопсію із цього очага, і в перспективі пацієнта лічити не на 3-й стадії, не на 4-й стадії, коли вже опухоль достатньо велика, і вона абсолютно ощутима, навіть без апарату УЗІ. У обласному центрі онкоурології за минулий рік пройшло лікування майже 600 пацієнтів. Було проведено понад 500 різних хірургічних втручань. Разом з тим, у 2016-му в області було 227 випадків вперше виявлено раку простату. 73% з них у 3-4 стадії. Тут вже операція не допоможе. Лише променева хіміотерапія, які дорожчі в рази, та й ефект не той. У нас є всі можливості від діагностики до лікування, нам тільки потрібні пацієнти, яким ми можемо це запропонувати. В чому саме такий, чому саме такий наголос? Бо рак 3-4 стадії, він вже дуже часто потребує інших підходів. Частіше всього це хіміотерапевтичні або гормонотерапія, і можливості хірургії там дуже-дуже обмежені. І про радикальне вилікування ми не можемо говорити при 3-4 стадії. А саме 1-2 стадія, виявлення якої дуже сильно залежить від того, коли до нас пацієнт прийде, як його вчасно скерують, як йому проведуть скринінг регулярно, не упустять із поля зору, дасть можливість нам застосувати той потенціал, який вже на сьогодні напрацьований. Онкологи наголошують, навіть фельдшер може відправити на аналіз крові, який здатен врятувати людині життя. Утім, в Україні поки що його можна зробити лише в приватних лабораторіях або онкодиспансері. А рак простати впевнено отримає 2-е місце по захворюваності, зокрема і по смертності від онко. З однієї цеглини – історія будинку. Черкасець Олександр Самков має нелегке хобі, він колекціонує старі цеглини. Лише за зовнішнім виглядом розповість, яких вона років та звідки. За професію чоловік-енергетик, втім, завжди цікавився брикофілією. Як читати цегляну історію? Далі в сюжеті. Ця цегла – тільки частина великої колекції Олександра Самкова. Всі півсотні експонатів кінця 19-го, початку 20-го століття. Саме тоді, говорить Олександр, виробники почали активно маркувати цеглу. Ви питаєте, де береться старовинна цегла? Прямо вона під ногами. Ми йдемо біля будівлі, де копали канал, бачите? І викидали з каналу цеглу. Беремо першу попавшу. Опа, нам пощастило. Всю історію розповідають літери на цеглинах. Це ініціали власників цегелень. Більше черкаси черпає з архівів. Так Олександр Самков дізнався історію будівель у Черкасах. Це тильна сторона будинку вчителя, таємницю і будівництва колекціонер уже з'ясував. Це будувалась так називаємо церква Каурова, або Кауровська церква. Дом вчителя зараз прямо сів на її фундамент, чого вони зберегли оцю стіну.
Більше унікальних цеглин у брикофілічній експозиції Черкаського краєзнавчого музею. Тут і часів Київської Русі, іспанських маєтків, є з відбитками тварин та першими оригінальними підписами. Одна цеглина може дуже багато розповісти. Бачите, таке клеймо, ніби два сірничка схрещення. Коли я стала досліджувати це, хто такий Мінінг? Перше, я в енциклопедії знайшла, що Федір Мінінг був відомим лікарем, київським лікарем. А от для Андрія Посенко цегла тільки будівельний матеріал. Він працює на складі, каже, цеглі не місце у музеї. Це робота. Забезпечити людей, щоб люди строїлися, утеплялися, ну і щоб людям було добре. А моє діло – продати людям, і щоб воно приносило хороше добро і тепло в дім. Сьогодні житло, завтра історія. Колекціонерів, брикофілістів в Україні небагато. У краєзнавчому музеї кажуть, на Черкащині таких двоє. Незвичайне захоплення яких допомагає дізнаватися невідомі сторінки минулого. Такі головні теми тижня, що минає. Наступний випуск інформаційного дайджесту. ЧСН постфактум. За 7 днів. О цій порі. До зустрічі!